Доброго ранку, брати та сестри! У роздумах про вірність, моральні якості та значення сімейного життя прочитаємо разом 31 главу книги Приказок, 30 вірш. Оманлива чарівність, а краса невічна, лиш жінка богобоязна завжди буде в шані. У 31 главі книги Притчі ми бачимо, як мати радить своєму синові уникати пристрасті до жінок і п'янства, що може негативно вплинути на його правління, яке має бути спрямоване на праведність для бідних і сиріт. Також акцентується на важливості моральних якостей, доброчесної дружини, зокрема на її вірності та здатності успішно виконувати всі домашні обов'язки. Гідність і силу кожен у ній побачить. Вона упевнено прийдешній день зустріне. Чоловік, який має доброчесну дружину, відданий духовній службі і завдяки її праці отримує повагу серед місцевих мешканців, заробляє собі чесне ім'я у громаді та відомість у старших. Її чоловіка шанують у міській громаді, серед старішин міста він сидить. Нехай книга приказок і слова мудрості відтепер будуть нашим натхненням до богобоязливості, моральності та праведності.